Останні вихідні календарного літа у Сполучених Штатах розтягуються аж до вівторка. В понеділок тут День праці – офіційне свято. А от у техаському місті Бандера цими вихідними ще й проводять вже традиційний парад. Містечко з таким знайомим для українців іменем офіційно визнано світовою столицею ковбоїв. Журналіст Української служби «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко побувала на святкуванні і зараз приєднується до нас у прямому ефірі. Отже, Юлія, що поєднує американських ковбоїв-бандерівців з Україною? Оксана, те, що Бандера, світова столиця ковбоїв, видно з першого погляду. Це місце, де ковбойські капелюхи і чоботи носять з дитинства як щоденне вбрання. А на дорогах, окрім традиційно великих авто і залізних коней, нерідко можна побачити коней живих. Це і досі звичайний транспорт для місцевих. Одразу можу сказати, що Бандера, назва, яка жодного українця байдужим не залишить, перекладається з іспанської як прапор. Втім, зв'язків з Україною тут не бракує. Саме місто було засноване іммігрантами із Польщі і має два міста побратима – Шельце-Опольське у Польщі і Тисмениця, що на Івано-Франківщині. Більше того, цьогоріч делегація з України була почесними гостями міського параду. Певно, найбільшої події року у місті. Бандера – це одне із таких маленьких американських містечок, які дуже пишаються своєю історією, намагаються показати світові, що у них є цікавого. Такого параду ви ще не бачили. І ми не могли уявити собі тих масштабів, які ми сьогодні побачили. Це фантастично. І в тисячному містечку, де проживає тисяча, може півтора тисячі населення, півтора години йде парад. Всі фермери, всі види занять, школи, пожежна частина, поліція. Кожен представляє краще. Думаю, що елементи цього параду ми запровадимо і в нашому місті. Загалом цими вихідними українській делегації з Тисмениці вдалося побачити справжній Техас. Світовою столицею ковбоїв Бандеру назвали, зокрема, й тому, що звідси походить найбільша кількість чемпіонів родео. І українцям показали, як це виглядає, чим займається ковбої у побуді, як ловлять буремну худобу і сідлають диких коней. Але програма міст побратимів не обмежується лише культурними проектами. Бандера і Тисмениці зараз обговорюють програми шкільного обміну і партнерство між пожежними частинами. А саме техаське місто і головна ініціаторка партнерства, посол Еленора Гудлі, вже 7 років підтримують Україну на рівні штату, закликаючи Вашингтон допомагати українцям у протистоянні російській загрозі. Я говорила з нашими конгресменами, надсилала їм листи, намагалася максимально використати своє право голосу. Коли Крим захопили, багатьом техасцям це не сподобалось, як і більшості американців. Вони вважають, що такі держави, як Україна, мають бути суверенними, мирними і вільними. Я переживаю за українців усім серцем. Я люблю цих людей. Оксана, Еленора переконує, що у такому глобальному, але досить роз'єднаному світі такі програми партнерства просто необхідні, бо вони дозволяють вчитися одне в одного, розуміти людей з різних куточків планети і виховувати співпереживання, якого так часто бракує. Ну, як іще в ковбої з техаської глибинки дізналися про такі особливі зв'язки, які за збігом має їхнє місто із Україною?